слово має президент України Петро Порошенко. Шановні, дорогі мої, ви уявити собі не можете, як я радий цій зустрічі з вами. І приводу, який ми маємо для цієї зустрічі. Сьогодні я маю чудову нагоду привітати вас з відкриттям нового лікувального корпусу нашої Володимирецької центральної районної лікарні. Я хочу сказати, що багато хто не вірив, що в умовах війни, в умовах недостатку бюджетних коштів, коли країна віддає останнє для того, щоб захистити свій суверенітет, свою територіальну цілісність, нашу українську незалежність. Я думаю, що саме символічно, саме сьогодні про це говорити, в день пам'яті героїв Крупи.